Розчищені алеї від чагарників, облаштовані доріжки, впорядковані тротуари, оновлений підвісний міст. Так причепурили Боздузький парк під час карантину. Тут функціонуватимуть ще й 3 нові атракціони, а також канатна дорога. Адміністрація парку не гає часу і докладає чимало зусиль для очищення не лише паркової зони, а й прилеглої. Паралельно проводиться робота по підтримці парку у належному стані, тобто прибираються всі алеї, все повністю підтримується, вивозиться сміття. І також проводимо очищення території. Це перший етап, це було очищення цієї частини. Наступний етап, це буде друга від моста йти до річки. І третій етап, це вже буде очищення самих безпосередньо озер. Ну, це буде протягом років, але один перший етап уже, так би мовити, проведений. Порядкували на території парку й джерело з мінеральною водою. До цього долучились небайдужі містяни. Тут встановили спеціальний насос, за допомогою якого кожен бажаючий може набрати собі очищеної цілющої води. Фахівці кажуть, вода багата на мінерали та залізо. Джерело воно було закрито для того, щоб не попадали туди якісь сторонні предмети. Тобто було зроблено, облагороджено територію, ми поставили вже смітник. А я вже на даний момент зроблено аналіз цієї води. Ми вивісимо його в доступну, на нашій сторінці у Фейсбук, а також уже на інформаційному щиті. Боздузький парк – це пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. За останні місяці тут зробили сучасне освітлення, упорядкували фестивальну алею, очистили територію під мостом від чагарників і перевірили справність усіх атракціонів. Ми вирізали аварійні дерева, вичистили чагарники, висадили нові квіти, встановили мусорні баки, нові лавиці, висадили алею нових дерев. На сьогоднішній день у нас є 52 сучасних атракціони, які повністю сертифіковані. І кожен підприємець, який його встановив, несе персональну відповідальність за технічний стан цього атракціону. Ми зробили все можливе для того, щоб батькам, молоді, особливо нашим дітям, було тут максимально комфортно і зручно. До карантину Боздузький парк щодня відвідували тисячі городян. Нині – значно менше. Сюди приходять покататись на велосипедах або ж гуляють з дітьми. Ужгородці з нетерпінням чекають на відкриття парку. Тут багато дітей, багато молодих сімей, тож такий район красивий, спальний, молодіжний. Ну, та гуляти з дітьми треба десь. От і ми сюди часто ходимо, тут дуже гарно. Тут дуже гарно. І в цьому році багато нового зробили. Облагороділі, украсили, ну, краса. Тепер мотузковий парк, що новенький, бо тут давно не було. Було старе десь в тому районі. Ну, шашку поклали, гарненько так зробили. В адміністрації парку ще багато нових ідей та планів, як зробити його більш комфортним. Зокрема, тут хочуть відновити велосипедний маршрут вздовж русла річки Уж та оновити безкоштовний дитячий майданчик.